Вони наступали все за канавою. Ні, ні, ні. У нас тих одинок. Там просто слідують нас за рівнення. Є ціни, там може ціни. Насо. Я, мені, чесно говоря, блін, ну, у тих там скільки дітей просто валяється, м'яса їхнього. Їх просто на бомбу послав, хіба так воюють? Дивіться, виходить. Це наші діти, сейчас офіцер, який тяжкий. Я зараз сам хочу ЮАРом добити, щоб, ну, теж на них витягти, трошки. Мы победили. За нами будет победа, потому что мы на своей земле. Мы, скажем так, защищаем свою землю. И это большое наше преимущество.